Сотні поліцейських моніторять дорожній рух у Парижі після того, як французький уряд запровадив обмеження. У понеділок на вулиці дозволили виїжджати лише автомобілям з непарними номерами. У вівторок, навпаки, виїдуть автомобілі з парними. Таким чином влада намагається зменшити забруднення повітря. Кореспондент BBC розповідає, що порушники на вулицях Парижа є, але більшість людей дотримуються правил. Утім, найбільше питання – як оцінити ефективність нових правил. Адже, каже наш кореспондент, за прогнозами науковців, рівень забруднення повітря і так спадатиме.